Зараз у нас 25 жовтня будуть проходити вибори до міських рад. Вибори депутатів Южинської міської ради. Ми будемо обирати міського голову і депутатів Одеської обласної ради від нашого міста. Кожен виборець, прийшовши на дільницю, отримає 3 бюлетені. В одному обере депутата обласної ради, в одному бюлетені вибере депутата Южинської міської ради і також в третьому бюлетені буде обирати Южинського міського голову. Якщо ми з вами говоримо про депутатів Южинської міської ради, то депутатів обов'язково висуває партія. Тобто дійсно тільки партії можуть делегувати своїх кандидатів. Але знову ж таки вони не обов'язково мають бути партійними. Якщо вони не є членами цієї партії, але партія їх висунула, то це таке допускається. А щодо кандидатів на посаду міського голови, то їх може висувати як партія своїм рішенням, так вони можуть бути також і самовисуванцями. Тобто самостійно вирішити і прийти до нас зареєструватися як самовисуванці. Перш ніж прийти до нас реєструватися, партії мають провести конференції або збори, на яких мають вирішити, кого саме з кандидатів вони висувають і делегують для участі у виборчому процесі. Тільки після того, як партії проведуть ці конференції, про що вони нас мають повідомити не пізніше, ніж за одну добу, члени міської виборчої комісії мають право бути присутніми на цих конференціях. І тільки після того, як вони прийняли своє рішення, затвердили свій виборчий список, вони можуть прийти до нас і зареєструвати своїх кандидатів. А на міського голову, якщо він висунутий партією, то теж тільки після конференції. А ті кандидати, які йдуть шляхом самовисування, вони можуть уже приходити і починати реєструватися. Хтось вже приходив? Поки що тільки по консультації. Добре, в нас є така інформація, що приходити власно їм не потрібно. Можна принести заяву, а потім вже, коли їх тут зареєструють, вони мають самі власно прийти, щоб отримати посвідчення. Це так чи ні? Значить, дивіться, ті, хто приходять реєструватися шляхом самовисування, вони самостійно подають документи. Ми їх приймаємо, розглядаємо на комісії і тільки після рішення, позитивного рішення комісії, видаємо посвідчення особисто в руки. А ті кандидати, які реєструються шляхом висунення від партії, їх може реєструвати довірена особа партії, яка буде діяти відповідно до довіреності, яку випише їй партія. На сьогоднішній день у нас є перелік зареєстрованих в місті Южному партії. Він складається, по-моєму, з 78 партій. Багато. Так, багато. Але це всі партії, які є зареєстрованими, це не означає, що всі вони зараз будуть брати участь у виборах. Спрогнозувати цифру неможливо, чесно кажучи. Сьогодні тільки перший день, ви бачите, поки що у нас спокій, тому що ще партії не провели свої конференції. Сьогодні от буде відбудеться 3 конференції, в середу ще одна конференція. Вже попередньо нам відомо, що завтра ще буде одна партія проводити конференції. То я думаю, що вже активний такий прийом документів буде з вівторка, середи цього тижня. Є позитивні моменти в тому, що ми не змінюємо межі наших виборчих дільниць. Тобто, де люди звикли голосувати, туди вони і йдуть. Не треба, ми нічого не міняємо. Єдина зміна, яка стосується виборчих дільниць, це виборчі округи, які ми затверджували цього року заново. Через те, що раніше у нас було 36 депутатів, зараз у нас менше, ніж 20 тисяч виборців. І ми, відповідно до нового закону про місцеві вибори, ми не дотягуємо до 20 тисяч, і депутатів у нас буде 26. Того, відповідно, і округів буде 26. А минулі вибори у нас було 18 округів. Там, ну, своя, інша трошки була система, не будемо забивати, так би мовити, голову. На сьогоднішній день у нас є 26 розділених округів. За кожним округом буде закріплений депутат, кандидат, точніше, в депутати, від різних партій. І тоді вже виборець, прийшовши на свою адресу, буде отримувати бюлетень відповідно до його округу, не тільки дільниці, а його округу. А вже міського голову ми будемо обирати в одномандатному окрузі. Чесно кажучи, дуже складна сама процедура підрахунку голосів. Те, що стосується, наприклад, депутата обласної ради або кандидата в депутати, кандидата на посаду міського голови, там все трошки простіше. Там перемагає простою більшістю голосів. Що стосується кандидатів в депутати Южинської міської ради, то там сумується вся цифра, всі голоси, які віддані за партію, і відповідно до того визначається кількість мандатів.
І якщо партія не подолала 5% оцю норму по всьому місту, от конкретно, наприклад, там партія X, вона не набрала 5% зі всіх наших 20 тисяч виборців, умовно, будемо рахувати, 18 нехай прийдуть на дільниці і проголосують. І от якщо від 18 оцих тисяч партія не набрала 5%, вони не беруть участі у розподіленні мандатів. Відповідно до цього закону про місцеві вибори, Южинська міська виборча комісія має сформувати до 9 жовтня дільничні виборчі комісії. Тут хотілося б відзначити, що дуже велика кількість людей, які вже пройшли багато виборів, вже мають великий досвід роботи в виборчих комісіях і які були головами виборчих комісій. Мені добре, трошки є і прикрість, що майже всі ці люди згуртовані зараз в міській виборчій комісії. З одного боку, це добре, тому що ці люди можуть навчити, можуть показати, можуть роз'яснити, а з іншого боку, ми не знаємо, хто прийде, кого партії подадуть у дільничні виборчі комісії. Тому, от, користуючись нагодою, хотілося б звернутися до партії, щоб перш ніж подавати нам кандидатури на членів, а особливо на голову і секретаря дільничної виборчої комісії, вони розуміли, що це є дуже відповідальна і дуже кропітка робота, від якої залежить, по суті, і те, що порахуємо потім ми. Тобто ми повністю залежні від дільничних виборчих комісій. Перші, хто мають справу з виборцями і з бюлетенями, це дільничні виборчі комісії. І до формування їх складу, я думаю, що треба підходити дуже відповідально. Дуже відповідально. Хотілося б, звичайно, бачити людей, які вже працювали, які мають, принаймні, поняття про вибори, як вони відбуваються зсередини. Не просто як виборець прийшов, проголосував, взяв бюлетень, поставив галочку, а знають, як ведеться документація, і в першу чергу розуміють свою відповідальність, тому що вона є як адміністративною, так і кримінальною.